Із початком літа почастішали крадіжки велосипедів. Щоб вирішити цю проблему, в управлінні патрульної поліції Тернополя створили базу даних велосипедів. Наразі вона налічує близько 100 одиниць транспорту. Як зазначають патрульні, нововведення працює. Крадіжок велосипедів поменшало на 20%. Ця база даних створюється для того, щоб легше, в першу чергу, було для обліку велосипедів, щоб легше було ідентифікувати велосипед. По-друге, для того, щоб в результаті, коли протиножкових дій, коли було знайдено викрадений велосипед, його легше було повернути законному власнику даний велосипед. А по-третє, для превенції, для того, щоб потенційні крадії розуміли, що зараз кожен велосипед, майже кожен велосипед облікується, важче його буде відповідно їм продати.